Сьогодні ми дізнаємося більше про округлення натуральних чисел до 5. Округлення натуральних чисел до 5 – це відіймання усього, що менше 4, або додавання до того, що дорівнює 5 або більше. Давайте спробуємо подивитися на приклад, щоб стало зрозуміліше. Пробуємо округлити до 5 число 348. Остання цифра 8. Вона більше 5, тож ми можемо її округлити. Якщо ми це зробимо, 348 перетвориться на 350. А тепер давайте спробуємо зробити те ж саме з числом 342. Воно закінчується на двійку. Двійка менше 5, тож ми відіймаємо його. Ось чому наше число перетворюється на 340. Давайте потренуємося ще трішечки. Натисніть на кнопку паузи та спробуйте самостійно розв'язати ці приклади. Як закінчите, поверніться до відео та перевірте відповіді. Давайте перевіримо відповіді. У випадку числа 527 відповідь буде 530. Для 892 це 890. На цьому сьогодні все.